Сонячного берега Болгарії. Туристи, гості прогулюються. Ось катають красиві коники. Пропонують нам цей поїхати. Грає музика, відкрилися нічні клуби. Торгові точки ще не закриті. Ось туристи гуляють по набережній. Напрямку моря. Чудо-поїзд їде. Чисто, як у Львові. Тільки вікон немає, дверей. Музика грає, залучає. У гості свій паб. Ну що, друзі, пішли? Я продовжую нічну прогулянку вуличками Болгарії. Ось так виглядає набережна. Ось овочі, фрукти. 11 ночі, але для послуг туристів все, все. Звичайно. Вино 2 літри, 12. Рожеве. А тобі все смачне? Ну давайте, бо давайте нам друге. Вино Віоне. Значить, ви спробуйте тувак. Добре, спробуйте. Нас обслуговує чарівний продавець з Болгарії, Сонячного берега. Звати вас, як ім'я ваше? Очі розбігаються. Мамочка, мама, син алкоголь вживає. Давай, вибирай. Ну, перше, друге, третє, не по. Я перше не дала понюхати. Ну а що? Ну, давайте. Береш два стакани. А скільки часу стаканечі від це подальше йшла? Третій стакан. Отже, ми купили вино, яке називається як? Ракетстелета. О, ракетстелія, знайоме. Дякую. Нічний сонячний берег розсвітає. Набережну Сонячного берега. Подивіться, будь ласка,
11 вечора, все ожило з більшою силою. Музика, жива музика, караоке. Інтернаціональний сонячний берег. Морять вогні, завлікає так раціони. Отже, продовжуємо захоплюючу нічну подорож вуличками сонячного берега Болгарії. Я на набережні. Все оживало, ожило з більшою захоплюючи подорожі нічним сонячним берегом. Ось так все виглядає. Колеса, атракціони, бари, ресторани, музика грає, паби. Все прекрасно. Селфі я говорю. Якщо зробиш на селфі, я добре. О, добре. Але я мушу 100 грам випити, щоб я не дуже боялася. Добре, договорилася. Отже, друзі, мені колега по роботі обіцяє оплатити, якщо я зроблю пряму трансляцію. Ні, відосик ось того чорта. Ось того. Ой, оперний театр, ну не знаю. А може на то колесо? Ні. Отже, я з друзями йду на берег Чорного моря, курортом сонячний берег. От бачите всього. Отак виглядає набережна. 37 кілометрів довжина. Різноманітні бари, ресторани, паби. Грає музика, атракціони, неонові вогні. А от мої друзі спішать. Хочуть почути шум нічного моря. Ну що, я до них приєднуюся. Ось, друзі, я підходжу до моря. Чути шум прибою. Ось мої друзі. Берегова лінія 37 кілометрів. Пляж опустіли. Опустів, але все одно одинокі. Затишне містечко. Ось мої друзі. Вони хочуть приєднатися до мене, послухати шум моря. Ну що? Так, і ми хочемо пройтися от туди. Секунд затамувала подих.